Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 17 квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». Мене звуть Петро Гайдащук. І час поговорити про останні новини дня, що минають. Далі до вашої уваги коротко про основне. В центрі Чернівців вийшов з ладу газопровід. Менінгококова інфекція у Чернівцях. Одна дитина госпіталізована. У міській раді говорили про основи енергоефективності для багатоквартирних будинків. Опалювальний сезон тільки-но закінчився, як наступний вже під питанням. На кількох вулицях у центрі Чернівців газопровід вийшов з ладу. Гроші на його переобладнання вже знайшли, та міська рада поки не дає дозволу на ремонтні роботи. Чому люди можуть залишитись без тепла, розповість Анастасія Кокоячук. Вулиця Поштова, Марії Заньковецької та частина вулиці Університетської. Історичний ареал міста може залишитись не тільки без опалення в наступному сезоні, а й без газопостачання, кажуть у ПАТ «Чернівцігаз». А все через те, що газогони на цих вулицях в аварійному стані. Газопроводи ще 60-х років. Ще на початку 2018 року ми провели їхній огляд, шурфування, виявили загазованість в підвалах, максимально закільцювали систему, щоб позбавити можливості газу попадати в підвальні приміщення. Колосальні зусилля приклали до того, щоб внести ці газогони в інвестиційну програму і за рахунок держави поміняти газопроводи. І гроші вже знайшли. Ані мешканцям, ані громаді міста не потрібно платити за заміну газопроводів у центрі міста. Кошти виділили в рамках інвестиційної програми газовиків. Та, каже Віктор Горда, роботи вони розпочати не можуть. На жаль, на даний момент ми не отримуємо дозвіл на початок робіт. Причому ми хочемо пройти ці вулиці методом проколу, тобто мінімально пошкоджувати дорожнє покриття. І роботи потрібно починати якнайшвидше, адже наразі невідомо, скільки ще протримуються аварійні газогони. Та в департаменті ЖКГ кажуть, вони не надають дозвіл на проведення робіт з дуже простої причини. Щоб почати щось нове і ремонтувати, потрібно закінчити те, що було розкопано, і ті роботи, які були розпочаті, зокрема, газовиками в минулому році. Ми всі пам'ятаємо, як вулиця головна була перекопана цілу зиму. І це не вина департаменту чи міської ради. Газовики і газові служби підрядники взяли дозволи. На жаль, у нас є зауваження щодо якості виконання робіт, зворотні засипки і, відповідно, відновлення дорожнього покриття на головній. Мовляв, газовики і так перерили весь центр міста, а відновлювати дороги вони не поспішають. Ми дали доручення відповідно технагляду, секретар дав доручення інспекції благоустрою, щоб перевірили якість виконання тих робіт газовими службами, зокрема по відновленню дорожнього покриття в місті. Тому що все місто перекопано, чернівчани справедливо нарікають на це. В той же час міська рада, міська влада до цих робіт не має впливу. І всі штрафні санкції на газового монстра не діють, каже Володимир Бишлей. Тому позиція департаменту була наступна. Будь ласка, ми не заперечуємо, ми тільки підтримуємо цю ініціативу, але якщо ви хочете робити якісь, починати нові роботи, будь ласка, завершіть те, що ви якісно і не виконали, свої зобов'язання відносно територіальної громади в минулому році, в цьому році, і все. Та газовики на ці закиди кажуть, вони свою частину угоди виконали. Як тільки зійшов сніг, дорожнє покриття вони відновили. Департамент же ж наполягає на зворотньому. Тож чи дійдуть консенсусу департамент ЖКГ, міська влада та газовики, поки невідомо. А тим часом центр міста може залишитись і без тепла, і без газу. Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Менінгококова інфекція у Чернівцях. Одна дитина госпіталізована, інша виявилась носієм інфекції. Їх стан наразі задовільний, а у садочку, де виявили хворих, тривають профілактичні заходи.
Чи варто буковинцям бути на сполох? Про стан дітей та про перші симптоми менінгіту дивіться у нашому сюжеті. В Чернівецькій області щороку реєструють до 10 випадків менінгококової інфекції. І майже щороку фіксуються випадки смерті від неї. Від 20% населення є носіями збудника менінгіту, кажуть епідеміологи. Нещодавно також ми в квітні зареєстрували випадок менінгококової інфекції серед дитини, яка відвідує дитячий навчальний заклад номер 24. Ми відразу розпочали епідеміологічне розслідування. В ході епідеміологічного розслідування були встановлені контактні як серед дітей, так і дорослих, які є персоналом цього закладу. Було виявлено одного носія, який був здоровий і було госпіталізовано хворого і двох дітей, які мали ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій. На даний час діти почуваються задовільно. Загрози спалаху епідемії наразі немає, заспокоює Юрій Подураро. Рахується, що більше, якщо в дитячому організованому колективі зареєстровано більше 10 випадків менінгококової інфекції, це рахується спалахом. В даному випадку у нас тільки є один хворий і один носій в цьому садочку. Батькам варто негайно звертатися до лікаря, якщо вони помітили перші симптоми менінгіту у своєї дитини. Виникнення менінгококової інфекції пов'язано з зниженням як місцевого імунітету верхніх дихальних шляхів, так і загального імунітету. Менінгококова інфекція є достатньо важким захворюванням, тому що вражаються оболонки мозку. У хворого реєструється висока температура, сильні болі в голові, може бути ознаки інтоксикації, висипка, тошнота, рвота, загальний стан дуже важкий. Зі слів медиків, в Україні є зареєстрована протименінгококова вакцина, але використовувати її варто лише у разі спалаху інфекції. Тетяна Таран, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Перед центральним входом в Чернівецький обласний музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської розпочались реставраційні роботи. Для чого там зібрали бруківку і коли архітектурний ансамбль відомої історичної споруди повернеться до звичного вигляду, про це дивіться далі. 15 квітня перед головним входом у Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської розібрали бруківку і розпочали реставраційні роботи. Чернівецька громадська організація інвалідів «Мрія», значить, вони проводять фестиваль, він буде відбуватися у нас 28 серпня. Ось. Але для того, щоб створити пандус, про який говорилося даною комісією, значить, і громадськими організаціями даними, значить, ми вирішили зовсім по-іншому, тому що є ансамбль театру і є відповідно, значить, для того, щоб зберегти повністю так все, як і було раніше. І втручання в ансамбль до історичної будівлі, значить, ми завжди маємо будь-яку ситуацію, і навіть смітно-кошторисна документація, яка зараз виготовляється, вона затверджується, значить, охороною пам'яток України. Це все не дуже просто, значить, і тому всі комісії, ті, які були у нас, значить, ми відтворили таким чином, щоб просто-напросто об'єднати бруківка, яка в нас починається від вулиці, щоб її зробити, значить, подйом такий, значить, щоб є відповідні стандарти, значить, щоб можна було зразу заїжджати без пантуса, який ми виставляли раніше, дерев'яний. Зі слів директора художнього керівника театру Юрія Марчака, це підготовка до фестивалю, який відбудеться 28 серпня. І захід цей буде особливим для маломобільних людей. Нагадаємо, неодноразово чернівчани піднімали тему доступності саме до цього закладу культури. Громадськість вимагала пандус. Питання вивчалися численними комісіями та громадськими організаціями. Виділено, значить, Чернівецькою обласною державною адміністрацією, відповідно, через фінансове управління, через сесію, значить, виділено 200 тисяч, понад 200 тисяч. Буду конкретний, значить, у тому моменті понад 200 тисяч, значить, виділено коштів, значить, для того, щоб зробити цю роботу. Гроші на модернізацію входу в обласний музично-драматичний театр вирішено було виділити на сесії Чернівецької облради. Реставраційні роботи планують завершити у травні цього року. Тетяна Таран, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Діяльність диверсійно-терористичної групи Російської Федерації на території України припинено співробітниками Служби безпеки України.
Про це у Києві на спільному брифінгу з головним військовим прокурором Анатолієм Матіосом повідомив голова СБУ Василь Грицак. Детальніше про це дивіться далі. Працівники Служби безпеки України затримали 7 учасників диверсійно-терористичної групи, серед яких 2 є кадровими офіцерами російських спецслужб. Загалом з початку 2017 року на території України з Росії і так званої Донецької Народної Республіки було направлено декілька автономно діючих диверсійно-терористичних груп. Ці групи направлялися російською військовою розвідкою для здійснення політичних вбивств для ліквідації офіцерів українських спецслужб. Одна з таких груп 27 червня 2017 року вчинила зухвалий злочин, вчинила терористичний акт, в результаті якого загинув генерал військової розвідки Максим Шаповал. За аналогічним сценарієм готувався терористичний акт 4 квітня цього року. Під час закладання вибухівки під автомобіль українського військового розвідника стався самопідрив. Внаслідок вибуху виконавець та водночас керівник диверсійної групи отримав травми та був затриманий. Зібрані беззаперечні докази, які вказують, що обидва теракти сплановані, профінансовані, організовані безпосередньо російськими спецслужбами. Це були спільні операції Федеральної служби безпеки Російської Федерації та Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більше відомої як військова розвідка Росії. Організацію здійснення обох забезпечили одні і ті ж самі особи із числа співробітників російських спецслужб. Також членами затриманої терористичної групи, за даними правоохоронців, було організовано підрив автомобіля контррозвідника Служби безпеки України полковника Олександра Хараберюша у Маріуполі 31 березня 2017 року. Крім цього, правоохоронцями встановлено, що при підготовці терактів співробітники російської військової розвідки використовували як відкриті бази даних, так і бази деяких державних та силових структур. Хочу звернутися до кожного керівника правоохоронного і державного органу, котрий має у розпорядженні відповідні бази, котрий вирішив за 30 срібників зрадити присязі або порушити закон. Ви не знаєте, кому і з якою метою продаєте за мізерні кошти інформацію, яка вірена вам державою. Це може бути використано, і ми маємо реальне підтвердження, починаючи від написання публікацій у Фейсбуку або для іншого чорного піару, закінчуючи вчиненням терористичного акту на території нашої країни. Петро Гайдашук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про реалізацію досягнення та проблеми регіонального розвитку на Буковині розповів віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, перебуваючи 16 квітня у Чернівецькій області з робочим візитом. Урядовець зустрівся із журналістами, поділившись результатами роботи. Більше про це дивіться далі. На думку Геннадія Зубка, Чернівецька область демонструє потужні зміни, і одним з результатів є функціонування та подальше створення на Буковині об'єднаних територіальних громад, які дозволять розвиватись області загалом. Будівництво об'єктів, інфраструктури та участь у різних європейських проєктах дають змогу зробити регіон привабливішим для залучення інвестора. Чернівецька область, я вважаю, це один із таких флагманів сьогодні областей, які мають гірські території. Вона включена в 3 практично стратегії розвитку, і це європейські стратегії розвитку Карпатського регіону, в які входять 8 країн. Вона включена в стратегію розвитку Дунайського регіону, і сьогодні Чернівецька область також включена в Карпатську мережу, той проект, який підтримується Європейським Союзом щодо 4 областей – це Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська і Чернівецька область. Тому є абсолютне залучення Чернівецької області до транскордонного співробітництва, і ми очікуємо, що вже в цьому році ми почнемо дивитися на проекти, які можуть реалізовані за підтримкою програми Дунайської стратегії. Окрім переваг, як визначає урядовець, в об'єднаних територіальних громадах існують і певні недоопрацювання і недоліки, на виправлення яких громади мають інструменти, але держава також готова підтримати. Саме тому цього року для Чернівецької області було виділено 747 мільйонів гривень, 205 мільйонів з яких з фонду регіонального розвитку. Є громадський бюджет, це перший раз, коли в нас запроваджений громадський бюджет, він складає практично 14 мільйонів 947 515 мільйонів. Це там, де громадські організації можуть подавати на конкурсних умовах проекти, які будуть підтримувати за фонд регіонального розвитку.
Також є субвенція на об'єднані територіальні громади 76 мільйонів. І сільська медицина, яка складає не багато, не мало, але 236 мільйонів, з яких реалізовано поки що тільки половина. Ну і дорожнє будівництво, це, я думаю, також немаленька цифра, але вона дуже важлива для цього регіону, це 228 мільйонів. От кошти, які сьогодні йдуть з держави. Є проблемні місця, які потрібно нам як державі вирішувати. Чому? Тому що сьогодні є різна оплата праці в дошкільних закладах, те, що стосується місцевого середування, і нас вона як держава не влаштовує. З іншого боку, оплата праці вчителів, яку підтримує держава за рахунок освітньої субвенції, нам вдається підтримувати на більш високому рівні. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Кордон повинен відігравати контактну функцію, а не бар'єрну. Представники єврорегіону Верхній Прут з України зібрались для обговорення майбутніх планів щодо співробітництва з Молдовою та Румунією у сферах торгівлі, туризму та транспорту. Які плани у трьох держав, дивіться в наступному матеріалі. Єврорегіон Верхній Прут покликаний, аби транскордонне регіональне співробітництво між Україною, Молдовою та Румунією опрацювало не на папері, а в реальному житті. Бо ж представникам із трьох держав є чого навчитися один у одного, а також вони можуть принести користь сусідам. Конвергенція – це зближення прикордонних територій. Мова йде про інтеграцію України і, зокрема, Чернівецької області до Європейського Союзу. Тому важливу роль на локальному рівні має відіграти єврорегіон Верхній Прут. Ми інтегруємось, інтегрується і держава. А це Чернівецька та Івано-Франківська область зібралися на круглому столі, аби обговорити, як і в якому напрямку рухатись у найближчі роки. Як економістів цікавить, щоб активізувати цю роботу через спрощення, щоб кордон відігравав контактну функцію, а не бар'єрну. Бо ми на сьогодні, всі підприємства, які працюють, вони дотримуються тих митних правил законодавства України і не мають ніяких преференцій. Ми ж хочемо, щоб в єврорегіоні Верхній Прут, якщо ми говоримо про інтеграцію, щоб були певні преференції для виробників, для промисловості. А ще співпраця має відбуватись і в туристичному напрямку. Україна має безвіз, тож їздити в Румунію чи Молдову стало доступніше. І там є на що подивитися. Раз ми коли перебували на виставці в Німеччині, ми дуже тісно спілкувалися з Молдовою. В них дуже гарно розвинений такий гастрономічний напрямок, як винний маршрут. Ми дуже зацікавилися і обмінялися зараз і контактами, і це, і один з напрямків ми будемо пропонувати – цей напрямок винного туризму на Молдові. Є що презентувати в туристичному плані і на Буковині, та поки нам ще потрібно трішки повчитися у партнерів. Наразі у Чернівецькій області намагаються впровадити сільський туризм. Він буде доречним у Вижниці та Сокирянах. Та аби він запрацював, усім, хто працює у сфері туризму, потрібно працювати у кластері. Як це відбувається, добре видно на прикладі Грузії, де цей вид туризму розпочався з такого ж рівня, як і у нас. Планували свої маршрути. І виноградар, і вино, і різні там подорожі по маршрутах, по місцевості грузинських гір. У мене є вино, у цього є хачапурі, у цього є сир, у цього є інші там вироби, глечики, народні умільці. І ми цим самим маємо зробити це тут. Чим більше ми це все будемо розвивати, тим більше до нас будуть їхати, ну і буде більше коштів мати ці господарі, які мають свої сади. Напрацювання, що були здобуті за круглим столом, представники української сторони презентують на засіданні Єврорегіону Верхній Прут вже у травні. Анастасія Кукоячук, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Основи енергоефективності для багатоквартирних будинків. Навчальний семінар саме на цю тему відбувся у Чернівецькій міській раді. Представники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та ініціативних груп, що хочуть створити своє ОСББ, мали змогу отримати необхідні знання від експертів та перейняти досвід, який був застосований в інших містах та дозволив городянам зменшити витрати на комунальні послуги та утримання будинку. Валерій Буа – голова правління ОСББ, яке відповідає за будинок, що знаходиться по вулиці Комарівській у Чернівцях. У вільний від справ час чоловік відвідує різного роду навчальні семінари, щоб отримати необхідні знання та у подальшому застосувати їх для покращення енергоефективності будинку, яким опікується його ОСББ. Ну, для цього треба зробити як мінімум енергоаудит, для того, щоб знати всі
проблеми в самому будинку. Тому що ті проблеми, які ми вже вивчили, це не є повний перелік проблем. Тому ми збираємося звернутися до Франківського інституту, там є один, який робить аудит енергоефективності. І після того будемо вже приймати рішення, тому що ну, багато речей, вони просто скриті. І ми їх не побачимо оком. І людям це пояснити, наприклад, я не зможу пояснити людям, чому новий будинок треба робити термомодернізацію. Бо, наприклад, от у нашій квартирі забули задути вікна по кругу. Тобто, фактично, ми спілкуємося через подвір'я. Тобто, ну, добре, ми це знайшли і ну, убрали. А людям довести того, що вони платять за вулицю, я можу лише тим, коли в мене будуть на руках документи. Тому що багато людей ну, не дуже глибоко дивляться на ці проблеми. Для представників ОСББ та інших ініціативних груп в міській раді було організовано навчальний семінар щодо енергоефективності та доцільності впровадження таких заходів. Питання управління своїм майном, житлом, співвласністю от власниками, воно зараз актуальне, воно зараз є на часі. І ті мешканці, ті представники громади, і ті власники квартир, які перші проявляють ініціативу зараз і перші вникають в проблематику, вони, звичайно, вони багато виграють і мають можливість використати ті ресурси, які сьогодні дає держава, міська рада і відповідні фонди. Одним із рішень енергоефективності для багатоквартирних будинків експерти називають термомодернізацію, здійснити яку можна за допомогою коштів програм як місцевого, так і державного рівнів. Прикладом такої програми є теплі кредити та фонд енергоефективності України. І за програмою теплих кредитів держава покриває 40-70% вартості матеріалів конкретного проєкту. Таким чином вона на сьогодні підтримує всіх активних громадян, які вживають енергоефективних заходів як в себе в квартирах, в індивідуальних будинках, так і в багатоквартирних будинках. На сьогодні теплі кредити, як ви знаєте, діють як для фізосіб, так для ОСББ, так і для ЖЕКів. З 2019 року працюватиме фонд енергоефективності України, який замінить підтримку для ОСББ. ЖБК, на жаль, не попадуть в цю програму. Тобто для тих будинків, в яких на сьогодні є ЖБК, для того, щоб отримувати державну підтримку вже з 2020 року для впровадження енергоефективних заходів, вам потрібно трансформуватися в ОСББ. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре. Хай щастить!